Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про юридичну підтримку ветеранів у Дніпрі. В нашій студії юридична консультантка «Ветеран Хаб» у Дніпрі Ірина Антоненко. Ірина Антоненко – юридична консультантка «Ветерапхаб» у Дніпрі. Сімейна медіаторка, молодша лейтенантка запасу, політологиня та психологиня. З 2014 року надає безкоштовні юридичні консультації. Учасникам бойових дій та членам їхніх сімей. Брала участь у створенні декількох ветеранських громадських організацій. Хобі – танці та музика. Улюблена страва – смажена картопля. Ірина, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Я дивлюсь, ви прийшли у футболці. Напевно, це ті, які ви носите зазвичай у ветеран-хабі, так? Так, це наш фірмовий одяг. Фірмовий одяг і, мабуть, ваш головний слоган написаний. Ну, я процитую, чую, знаю підкажу. І підкажу. Так. Це ваша така філософська саме місія, так? І слоган єдиний. У юристів, мабуть, що так. У нас взагалі три слогани, які друкуються на футболці. Це «Чую, знаю, підкажу», «Плюс-плюс» і «Ти серед своїх». «Плюс-плюс» – хто носить такі футболки? «Плюс-плюс» носять наші охоронці, які забезпечують нам захист. І взагалі у нас рандомно випадає, кому який напис. Але юристів здебільшого «Чую, знаю, підкажу». Тобто все чуєте, все вислухаєте, все знаєте і підкажемо, звісно, по можливості у будь-який потрібний момент. Розкажіть, як давно з ветеран-хабом співпрацюєте, як давно, в принципі, опікуєтесь проблемами ветеранів, допомагаєте їм? Ну, взагалі, я в ветеранському русі з 2014 року, як тільки почалася війна на сході України. Я сама офіцер, долучалася як волонтер в допомозі нашому військомату, готувала наших хлопців до відправки. З ветеран-хабом співпрацюю з моменту відкриття, тобто з першого дня, як тільки запустився ветеран-хаб у місті Дніпро, я долучилася сюди як юридична консультантка. Ви молодша лейтенантка запасу, ви проходили військову підготовку саме коли навчалися вище. Для юристів це, в принципі, обов'язково, так? Чи у нашому вузі не було обов'язково. Я взагалі перша дівчина була в наборі від нашого вузу. Мені дуже хотілося мати офіцерське звання. Я взагалі планувала пов'язати своє життя в службах в органах. Але так склалося, що я завагітніла, не змогла служити, і тому не змогла навіть по мобілізації бути, тому що в мене дитина маленька була на той момент. Зрозуміло. Тобто ви, в принципі, самі були ініціаторкою того, щоб пройти військову підготовку. Так. До цього дівчата не бажали і не проходили. Взагалі не було набору. А де ви навчалися і в якому році, от саме ви як перша, захотіли все ж таки приєднатися до військової підготовки? Я навчалася в міжрегіональній академії управління персоналу в місті Київ і проходила кафедру підготовки офіцерів запасу при Національній академії, тоді зараз в Університеті оборони України. Це найвищий військовий вуз в Україні. Тобто, в принципі, здивувались всі, коли ви прийшли і висловили своє бажання, так? Дуже здивувалися, всі запитували, навіщо це потрібно дівчині. Я думаю, що зараз з часом ситуація змінюється, в принципі, все більше і більше жінок і служать, і отримують військову підготовку. І це дуже добре, що ви все ж таки тоді, в якому це році було? Ой, я зараз не пригадую. Це вже давно було, це ще як я навчалася в університеті. Зрозуміло. Ірино, тож давайте тоді ближче до роботи у ветеран-хабі і саме з ветеранською спільнотою. Ви надаєте саме в ветеран-хабі більше як юридичні консультації учасникам бойових дій та членам їхніх
сімей. Як часто звертаються і взагалі от, з якими питаннями такими одразу загалом, а потім ми вже детально більш поговоримо? Ну, взагалі юридичні консультації – це найпопулярніша послуга у нас у хабі. У нас в кожному відділенні працює свій юрист, і в мене зараз в середньому 8-10 консультацій на день на робочий, тому досить часто звертаються з дуже різноманітними питаннями. До нас звертаються як і учасники бойових дій, так і діючі військовослужбовці, члени їх сімей, родини загиблих. Тобто дуже велике коло питань з різноманітними питаннями, що стосується військової служби, що стосується отримання статусу учасника бойових дій, пільги, які надаються. Також можуть звертатися сімейними питаннями, що стосується шлюбу, розірвання шлюбу, виплати аліментів на утримання дитини, встановлення графіку побачень. Тобто дуже багато питань. Також трудові питання звертаються, чи можливо піти з основного місця роботи, підписавши контракт, чи зберігається місце роботи. Тут дуже-дуже багато велике коло питань. Як зазвичай приходять ветерани до вас? Чи самі приходять, чи отримують консультацію за телефоном? Є варіанти такий і такий? У нас так, є варіант отримати консультацію як по телефону, так онлайн, так особисто прийти до нас в офіс на вулицю Мечникова, 19. Прийти в нас не тільки можна отримати консультацію, можна просто посидіти, попрацювати. У нас прекрасний краєвид з вікна відкривається, ми на 17-му поверсі знаходимося. Можна попити кави, чаю, попрацювати, у нас швидкісний інтернет. Ну, наша основна послуга – це простір, де можна побути, попрацювати, побути серед своїх, якщо треба отримати консультацію, не тільки юриста, у нас також є фахівець з пошуку роботи, є кейс-менеджери, це дівчата з психологічною освітою, які допомагають і підтримують психологічно. Тому у нас дуже багато також заходи проводяться різноманітні у нас. Можна свій захід запланувати. Єдина умова, що це безалкогольний простір, і ми не підтримуємо ніяких політичних, релігійних організацій. Тобто такі заходи у нас не можна проводити. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, Ірино, до вас звертаються загалом більше ветерани нашої області, чи дніпряни, чи взагалі з усієї України можуть телефонувати і питати, як діяти в юридичному плані? У нас є номер єдиного інфоцентру, за яким можна звернутися з усієї території України. У нас поки що три хаби працює, і ми працюємо по регіонах. І я відповідаю за східний регіон, тобто до мене можна звернутися по телефону і отримати саме у мене консультацію зі східного регіону. Також можна особисто прийти, приїхати, якщо є бажання. Там є люди, які приїжджають з Сальникова, з Павлограду, вони приїжджають особисто і отримують особисту консультацію. А також можна по телефону і онлайн, будь-якому месенджері, електронною поштою. Ірина, а східний регіон, які області підпорядковані? Окрім Дніпропетровська. Дніпропетровська, Донецька, Луганська, Харківська – це всі нові області. Зрозуміло. Сусідня Запорізька вже не відноситься? І Запорізька також. Теж? Також, так. Зрозуміло. Скажіть, от ви розповідали мені попередньо, що ветерани зазвичай звертаються за якимись питаннями, наприклад, отримання чи допомоги, чи пільг. Коли ветеран приходить до вас? Тобто ви не просите в нього, наприклад, всі документи, які потрібні, і самі заповнюєте заяву, відправляєте. Тобто ветеран займається сам цим питанням, але з вашою допомогою. Тобто сама людина має мати власне бажання, так, щось робити і, в принципі, якісь дії розробляти, а не просто прийти, віддати вам справу. Ми не здійснюємо представництво, ми можемо лише надати зразки документів, і ветеран особисто відправляє, добивається того, що він хоче, направляє необхідні запити, звертається до суду. У нас немає юридичного супроводу адвокатського, ми не здійснюємо представництво в суді. Також тобто в суді представництво ні, ви не немає. Ми здійснюємо первинну юридичну консультацію, а також надаємо зразки первинних юридичних документів, це такі як заяви, звернення, скарги на будь-які органи. Тільки от таким
в такому плані ми займаємося. Тобто можете підказати, яким чином заповнити, як вірно сформулювати? Тобто, от якщо людина все ж таки бажає дійсно отримати якусь пільгу чи отримати допомогу, то вона, в принципі, з вашою допомогою все в неї вдядасться. Звичайно. Але ж, якщо бувають такі ситуації спірні, так, все ж таки, коли необхідна не лише первинна юридична допомога, а необхідно подати документи до суду, наприклад, позов якийсь. Як діяти тоді? Чи безкоштовна правова допомога? Кудись переадресовуєте ветеранів? Давайте розкажіть, як це відбувається. Учасники бойових дій, ветерани, мають право на вторинну безоплатну правову допомогу від Міністерства юстиції. Ми перескеровуємо їх, якщо це безкоштовно, то на вторинну безоплатну правову допомогу. Також ветеран може звернутися до інших громадських організацій, які можуть здійснювати адвокатську підтримку безкоштовно. Також ми співпрацюємо із юридичною сотнею. У них є адвокати, які кваліфіковані і саме займаються цими військовими справами, але це все за гроші. На жаль. Зрозуміло. А загалом, чи часто трапляються ось такі спірні питання? Дуже ветеран часто. Все ж таки, не лише достатньо написати заяву, треба щоб здоводити, шукати якісь ще додаткові документи. Розкажіть, може якийсь кейс, про якийсь кейс повідомити, і якщо було вирішення цього питання, то розкажіть, як відбувається це. Дуже часто необхідно звертатися саме до суду. Це те, що стосується пропущення терміну для отримання одноразової грошової виплати у зв'язку з пораненням або отриманням групи інвалідності. Здебільшого пропускаються терміни, тому що там дуже короткі терміни і в судовому порядку, і у зв'язку із коронавірусом і карантином дуже часто пропускаються ці терміни, не з вини колишніх військовослужбовців. Тому в таких випадках так, дійсно допомагаємо звертатися до суду. І 90% випадків поновлюються терміни, призначається виплата цієї одноразової грошової допомоги. Так само є велика складність при підрахунку стажу пільгового, тому що весь період перебування в зоні АТО рахується як місяць за три. Пільговий стаж трудовий. І це при цьому підрахунку пільгового стажу для органів пенсійного фонду теж доводиться звертатися в судові інстанції для того, щоб його порахували правильно і для того, щоб коректно призначили пенсію. Угу. Зрозуміло. Тобто, от чому саме у ветеранів так багато питань, тому що, можливо, там частина законодавства в сфері ось цих виплат, так, недостатньо врегульовано, з урахуванням карантинних заходів, такий маленький термін, як ви сказали, подання документів, так, на отримання допомоги. Скажіть, ветерани, в принципі, всі, які до вас звертаються, залишаються задоволені, так би мовити, всі враховуєте потреби? Я сподіваюся, що всі. Мені особисто не виказували ніяких негативних відгуків. Сподіваюся, і в подальшому не буде, але ми намагаємося врахувати і максимально допомогти. Звичайно, коли людина знаходиться не в ресурсі, не здатна самостійно якось вирішувати ці питання, то тут ми нічим не можемо допомогти, окрім того, як психологічно підтримати, допомогти, а потім уже, коли людина буде в ресурсі, вона зможе тоді вирішувати всі юридичні питання. Зрозуміло. Тобто навіть якщо ви відчуваєте, от як у вас працює колектив, наприклад, до вас звернувся ветеран, ви відчуваєте, що йому вкрай можливо, потрібна так, психологічна допомога, то ви йому радите, чи звертаєтесь до колеги, чи, або спільно? Якщо це особистий прийом, то я можу підійти до наших дівчаток кейс-менеджерів, вони підсідають, починають розмову, і вже потім вони роблять діагностику і вирішують, чи потрібна людині психологічна допомога, чи можуть вони там допомогти, чи людина хоче цю психологічну допомогу. Ми не нав'язуємо, у нас немає місії «причинить добро». Ми відштовхуємося від бажань клієнта, у нас клієнт в центрі, і в залежності від його стану, від його здатності, взагалі від його потреби,
ми здійснюємо супровід і підтримку. Тобто, якщо клієнт, я можу запропонувати, сказати, що є така опція, у нас є от люди з психологічною освітою, не можу. Якщо вам необхідно, ви можете з ними поговорити, і людина сама вирішує, чи їй треба допомога психолога, чи ні. Є такі випадки, коли в телефонному режимі я також перескеровую, запитую, чи потрібно, тому що люди в різних станах є. Люди, які телефонують прямо в трубку, плачуть або говорять, що в них там якісь суїцидальні думки. І в такому випадку так, я перескеровую, запитую, чи хотіли б вони поговорити. Також, якщо саме з суїцидальними думками, то я обов'язково повідомляю кейс-менеджера, і вони продзвонюють просто і уточнюють, в якому стані людина, що говорять, щоб трошки зняти цю напругу. Ірино, ми з вами більше говоримо про ветеранів, про учасників бойових дій, які до вас звертаються по допомогу. От щодо членів їхніх сімей, з якими питаннями зазвичай звертаються, кому допомагали останнім часом, можливо, які питання вирішували? Члени сімей також звертаються або дружини ветеранів, або члени родин загиблих. Допомагаємо, консультуємо з приводу отримання виплат, з приводу можливих пільг. Також останній кейс, коли до мене звернулася дружина ветерана, її чоловік ліг на операцію, його прооперували, і вони змушені були заплатити велику суму коштів за ту операцію, і взяли кредит під великий відсоток. За нашою допомогою я допомогла їм скласти правильну заяву на головного лікаря щодо можливого відшкодування цих коштів. Їм повернули кошти, і вони дуже були вдячні. Тобто є й такі випадки, ми розглядаємо такі кейси, коли звертаються саме члени сімей. Також звертаються дружини ветеранів з приводу пільгового вступу до вищих навчальних закладів дітей. Діти ветеранів мають переважне право на безплатне отримання безкоштовної освіти. І, на жаль, зараз в особистих кабінетах ця пільга не відображена, і треба особисто їхати в вищий навчальний заклад і реєструвати пільгу, щоб вона була відображена, і потім вже можна буде сказати, що дитина має право на першочергове зарахування на безкоштовне, для безкоштовного отримання освіти. Зрозуміло. Ірино, скажіть, будь ласка, щодо ветеранської спільноти. От наскільки часто все ж таки у вас такий дружній простір у ветеран-хабі, там, де завжди чують, знають, так, підкажуть і зустрінуть. Як часто ветерани, в принципі, до вас приходять? Можливо, хтось вже цей простір, так би мовити, як рідний, і приходять майже кожного дня, чи, як ви кажете, так, і в нашій студії теж Давид був, який пропонував, запрошував, навіть якщо є бажання, є можливість, то можна і попрацювати, посидіти з ноутбуком в цьому зручному просторі ветеран-хабу. Як часто ветерани, в принципі, заходять, мають можливість зайти, в принципі, і перепочити, і якщо за потреби отримати консультацію? Наш простір відкритий з 11 по 19, з понеділка по п'ятницю, там працюють консультанти і можна знаходитися. Також ми працюємо по суботах, хаб відкритий з 11 по 18, але без консультантів, просто можна прийти, посидіти, попрацювати. Тобто субота такий дружній, просто дружній простір, без консультацій. Без консультацій, так. І в будь-який момент, коли потрібно ветерану, він може зайти, посидіти, попрацювати, просто відпочити, почитати книгу. У нас чудова бібліотека, можна читати і брати з собою навіть книги. Завжди зустрінуть, у нас на першому поверсі є рецепція, там виписують перепустки, піднімаєтеся на 17-й поверх, у нас працюють первинні консультанти, які зустрічають, показують простір, ознайомлюють з усіма функціями, які можна використати. Тобто в будь-який момент, в робочі години, ми завжди раді вітати ветеранів. Також у нас проводиться ряд заходів,
У нас проводяться медитативні концерти за участю чаші медитативні. Також у нас є йога, у нас є speaking club англійської. І також є група підтримки. Сьогодні буде група підтримки, тому хто хоче, може прийти і поспілкуватися зі своїми. А розкажіть, що це за група підтримки, що відбувається і загалом яке коло збирається? Група підтримки – це для учасників бойових дій, для ветеранів, де можна прийти, поспілкуватися зі своїми. І нашу групу підтримки проводить Давид і кейс-менеджер Олена. Олена – психолог. І там можна поговорити про все, що тебе турбує, де тебе почують, не усунуть, підтримають. Тому, якщо є потреба поговорити, можна прийти на групу підтримки. Якщо є потреба просто побути в колі своїх, просто можна нічого не говорити, просто посидіти і послухати. Ця група підтримки, вона проходить по четвергах? Так, так щотижня. Щотижня по четвергах, так. О котрій годині ще? Давайте зазначимо, нагадаємо. З 18-ї. З 18-ї години. Угу. Зрозуміло. Ми навіть зможемо теж запросити ще й в тексті наших глядачів або читачів сайту. Ірино, а скажіть, будь ласка, от, в принципі, мені Давид розповідав нещодавно, саме в цій студії, про те, що планується створення таких мобільних офісів ветеран-хабу, які будуть курсувати ще регіоном. От, як ви зазначили вже, що не одна область лише до ветеран-хабу Дніпрі належить, а ще й декілька областей, це один регіон, і всі можуть проконсультуватися у ветеран-хабі у Дніпрі. Коли плануються ось ці мобільні офіси і чи за потреби, можливо, на сьогодні, якщо є така кричуща необхідність якомусь ветерану надати підтримку, наприклад, той, який не може приїхати у Дніпро, чи вдається вам, наприклад, виїжджати до нього? У нас, на жаль, в Дніпрі зараз не працює, немає мобільного офісу. Такі офіси є в Києві і в Вінниці, там дійсно підібраний персонал, є авто, яким вони вирушають. Вони спочатку через інфоцентр приймають виклик і потім вже спілкуються з клієнтом і вирішують, чи треба йому саме виїзна допомога. У нас планується до кінця цього року або на початку наступного року також планується запуск мобільного офісу. Я сподіваюся, що він таки запуститься, тому що є дійсно багато запитів, коли треба саме виїхати та надати ту саму психологічну допомогу саме на місці, коли особа не може фізично приїхати, коли там немає гарного доступу до інтернету в сільській місцевості, щоб отримати в режимі онлайн якусь допомогу в Zoom-конференції, поспілкуватися. Тому я сподіваюся, що незабаром у нас з'явиться теж така можливість виїжджати по Дніпропетровській області і надавати такі послуги саме на місці ветеранам, які не можуть приїхати. Ірино, от, до речі, ви зазначили, що є такий ще варіант, в принципі, Zoom-конференції, так? Так. Тобто не лише телефоном отримати консультації, можна ще й онлайн, так, зателефонувати на Zoom і поспілкуватись віч-навіч майже. Так. Ми в період карантину здебільшого так і працювали. І коли у нас консультанти можуть працювати дистанційно з дому, то також можна доєднатися Zoom, коли особа приходить в простір, а консультанта нема на місці або консультант у відпустці, то можна зв'язатися по Zoom з консультантами або з Вінниці, або з Києва. Тобто в цьому плані абсолютно спокійно можна доєднатися і отримати консультацію і допомогу, яка потрібна зараз. Ірино, а скажіть, будь ласка, чи відбуваються у вас ось такі події, заходи у ветеран-хабі, якісь ось, от саме правові, які ви організовуєте? Наприклад, коло ветеранів розповісти там стосовно теми, як отримати, наприклад, допомогу одноразову, коли прийшли терміни, ось такі правові інформаційні у нас заходи. Був запланований захід за участю нашої юристки Тетяни Вакули з Вінниці. У неї великий досвід роботи в Держгеокадастрі. І вона гарний фахівець саме в земельних питаннях. Планується найближчим часом. Вона зараз, на жаль, захворіла і в нас трошки змінився графік. Ми уточнюємо і обов'язково всі заходи, які відбуваються у нас, відсвітлюються у нас на Facebook-сторінці.
саме Фейсбук-сторінка «Ветеранхаб Дніпро», також є Фейсбук-сторінка «Ветеранхабу загальна», теж в Києві, там висвітлюються також події по всіх філіях, і по Києву, по Вінниці, і по Дніпрі. Тому в нас загалом відбувається дуже багато подій, і це все можна відслідковувати. Якщо є якісь запитання по подіях, також можна телефонувати в інфоцентр. Якщо необхідно забронювати простір, у нас можна свої події проводити, то теж можна через інфоцентр або на сайті заповнювати форму, бронювати і проводити свої події. Ірино, а скажіть, як часто ветерани все ж таки бронюють місце так під події і, можливо, якісь презентації проводять? Тобто можна все, що завгодно запланувати, так тільки в рамках ось тих обмежень, про які ви вже сказали? Можна навіть дні народження в нас проводити, є такий тобто досвід. Тобто є така навіть практика, так? Так, є такий досвід. Ветеранські дні народження. Так. У нас нещодавно, от на День Незалежності, була гарна, чудова подія, фільм дивилися, і була лекція проводилася, і музика була жива, і фуршет був, дуже чудова подія. На День Незалежності дуже багато ветеранів було залучено, і сім'ї, і аквагрим був для дітей, діти приходили, в нас можна приходити з дітьми, можна приходити з тваринами, можна ганяти на візку, тобто ми відкритий простір для всіх. Навіть з тваринами можна. Так, можна собак. Хоча ви знаходитесь в великому, так би мовити, бізнес-центрі, багатоповерховому. І до бізнес-центру теж можна з тваринами заходити без проблем. Так. Тобто це була така умова, що до нас до можна з тваринами, можна так. В різних варіантах. Так. Чудово. Ірино, а скажіть, будь ласка, от саме, як ви спілкуєтесь з ветеран-хабами Вінниця? Ви казали, що, в принципі, якщо потрібно, то отримуєте консультацію чи у Київського ветеран-хабу, чи у Вінницького? Ну, зараз тільки опція Zoom-конференції, оскільки ми віддалено, також ми з'їжджаємося, спілкуємося або в Київ. Ми проходили навчання із юристкою з Вінниці по медіації. У нас базові навички медіатора, ми проходили сімейну медіацію, тут ми навчалися саме в ветеран-хаб в Києві. Ліга медіаторів України – це також наші резиденти, з якими ми працюємо. І там у нас була змога зробити таку робочу групу, посидіти, проговорити всі питання. Також у нас є робочий чат, куди можна звернутися і отримати також письмову допомогу. Тобто працюєте як така велика, так, родина, команда. Українська, так, українська, так, команда, родина ветеран-хабу. У нас взагалі всі свої, тому у нас всі відкриті, і до будь-якого консультанта можна звернутися. І навіть коли там є дуже багато особистого відвідувачів, ще через інфоцентр звертаються, тому ми перенаправляємо один на одного. І, в принципі, підміна є, і ми підміняємо, я можу підмінити як консультантку з Києва, так консультантку з Вінниці, так само і вони мене можуть підмінити в будь-який момент. І без юридичного консультанта хаб працює, тому що є можливість зв'язатися з Zoom або телефоном з іншими консультантами. Ірино, я дякую вам, що ви сьогодні прийшли і розповіли, ну, загалом і про ветеран-хабу роботу, і про юридичну підтримку ветеранів. Я вам дякую. Бажаю вам успіху у вашій важливій роботі. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення.